зараз у епоху тотальної глобалізації на цілком християнський календар накладається такий абсолютно язичницький Дід Мороз, а поверх того ще й попадає китайський східний гороскоп і така, розумієте, суміш, такий вінегрет, що в тому ще і нелегко розібратися, але я спробував скласти новорічне привітання, і воно звучить так. Рік коня іде на фініш, але знати треба теж. Рік кози ти як зустрінеш, так його і проведеш. Чарівне її копито стукне завтрашнього дня, і не стануть у корито ваша пенсія і платня. А як хвостиком потрусить чи в один, чи в другий бік, кожна мрія збутись мусить у прийдешній новий рік. А коли губу розпустить, ще й бородою потрясе, то зеленої капусти рік вам щедро піднесе. І в найближчий понеділок, згідно із календарем, сигарети через вілок нести можна без проблем. У Європу з України дуже легким стане путь, на базарі впадуть ціни, а доходи підростуть. Щоб свіло весь рік кохання поміж хлопців і дівчат, новорічні привітання всім від голосу Карпат. Ще такі мої прогнози, аби збутися могли, щоб жінки не були кози, а мужчини не козли. І коза попереджає, хто не вірить в цей прогноз, всіх рогами забодає. Так, що просить Дід Мороз, щоб не був цей рік поганим і не ніс життєвих драм, українцям, росіянам і угорцям, і русинам, в кожен дім або в квартиру, хай летять мої слова, вам усім удачі і миру, ще й веселого Різдва.